Провели в останню путь. У селищі Обухівка, що на Дніпропетровщині, попрощалися із захисником України Дмитром Антоненком. Його серце зупинилося під час боїв за Луганщину. Своє життя він віддав за свободу та незалежність нашої країни. Вічна слава і пам'ять. Як прощалися з героєм-нацгвардійцем – далі в сюжеті. Обуховці провели в останню путь земляка Дмитра Антоненка. Для родини, близьких та побратимів захисника – гірка втрата. Проводжали всією громадою. Ті, хто знав Дмитра особисто, не стримують сліз. Кажуть, він був дуже хоробрим та мужнім, тому коли він записався добровольцем у Нацгвардію, не здивувалися. Дмитро пішов захищати свою країну з перших днів війни, хоча й не мав бойового досвіду. Йому відмовляв, він воєнкомат не брав його, але він все одно пішов захищати нашу батьківщину. Хто, як не я? І це наша земля, це моя родина, я повинен там бути, і це війна, а не АТО, і не внутрішній конфлікт, не громадянський конфлікт, це війна. І в нього був внук, верніше є внук, в нього є діти, і в першу чергу він пішов захищати саме їх, щоб тут вони цього не відчули. То, що відчувають зараз люди, пережили в тій же Ширпіні, Бучі, в Маріуполі. Дмитрові було 50. У нього залишились дружина, син з донькою та дворічний онук. Чоловік вів здоровий спосіб життя, любив подорожувати. Таку любов прищеплював і своїм дітям. Дмитро дуже відповідальний, серйозний. Він завжди любив подорожувати, любив нашу українську землю, цінував її. Любив ходити в походи, чому й навчав своїх дітей. Денис йшов по доріжці з батьком разом. І от оця проклятуща війна забрала його. Друзі згадують, Дмитро був відкритою людиною та надійним другом. Завжди допомагав і ніколи нікому ні в чому не відмовляв. Він постійно приймав участь, був на всіх наших таборах, заходах, які ми проводили, постійно допомагав нам. Дмитро був справжнім батьком, справжнім другом. Він виховував своїх дітей патріотичному такому русі. Герої не вмирають, але проводжати їх в останню путь дуже важко. Пам'ятаємо кожного захисника. Тих, хто поклав своє життя за свободу України. Тих, для кого волелюбність нашої нації понад усе. Вічна пам'ять героям. Вікторія Вахрушина, Open News, телеканал «Відкритий».